Ви не в Детройті 30-х і не в Чикаго 40-х. 21 століття вже ж вивело на авансцену епатажних леді, забіякуватих мачо-реперів та хіпстерів. Але загнати під плінтус бугі, свінг, джаз енд рок-н-рол старі та добрі не вийшло. Бо вони не настільки старі, аби піддатися. Зате настільки добрі, щоб не піддатися тиску зухвалої молоді, покоління пластику, фанери, електроніки і 3D. Втіленням веселого бога бугі на Дніпропетровській землі оголосили себе семеро сміливих музик, що об'єдналися під назвою «Бугі Денс». Аби зайвих питань про стиль не було, просто «Бугі Денс». А сміливість передусім якраз у виборі стилю. Дніпропетровське місто не свінгуюче. Поки що. Та «Бугі Денс» поставили на меті щось на кшталт «Он свінгавать його заставил і лучше видумать не смог». На перший погляд все просто – скопіювати з фотографічною точністю стиль Кеба Келлоуя або ж Біг Бед Вуду Деді. І вперед за аплодисментами. Утім, оплески та інші атрибути слави джазмени-свінговики заробляють кропіткою працею. Головне правило копіїстів – копія має бути ні на йоту, ні на ноту не гірша за оригінал. Тому знімають композиції точно. В копійку, як то кажуть. У нас всі музиканти працюють по нотам. Це, во-первых. Я без нот, один-единственный, да. Но все музыканты играют строго по нотам. У нас расписанные ноты, аранжировки. И поэтому действительно я могу сказать, что они вылизывают. То, как они работают, это можно назвать действительно, они вылизывают свою музыку. Да, но мы же выходим для людей, мы не хотим как бы гнать какую-то лажу. И мы добиваемся все-таки пластинки, звучания пластинки. Но при этом не забывая об эмоциях. Да. Естественно, конечно. Те ж саме стосується і зовнішнього іміджу – зберігати класичну елегантність за будь-якої погоди. Чи не спекотно влітку в піджаках? Питаю. Спекотно, кажуть. Чи це зручно? Ні. Та що робити? Назвався Елінгтоном? Відповідай. Концертний костюм поки що один – чорний у тоненьку смужечку. Готове взуття у потрібному чорно-білому ж варіанті не знайшли. Довелося замовляти. Це пошите на заказ хорошим мастером. Не жмет. Не жмет. Не дает. Що кидається у вуха, «Бугі Денс» називають класикою свінгу. Десь на підкорці та в думках у кожного з музикантів визріває власна музика, авторська програма. Та шар уже створеного в джазі цього напрямку настільки глибокий, що копати його не перекопати. «Бугі Денс» тільки почали свої розкопки і поки що їм цікаво. Такі речі відомі, як «Up Lazy River», «Summertime», «Make the Knife» и так далее. И мы играем также кавер-версии современных исполнителей эпохи неосвинг, так называемое неосвинг, пробуждение свинговое в Соединенных Штатах. Таких исполнителей, как Big Bad Voodoo Daddies, Brian Setzer, оркестра и так далее. А що кидається у вічі, це навіть не зіграність джазової сімки. Всі вони дійсно класні і досвідчені виконавці. Майже повним складом грають в джазовому оркестрі Юрія Паламарчука. Та головна, як на мене, складність – беззаперечна особистість кожного. Жодного з них язик не повернеться назвати фоном або другою скрипкою. Всі, вочевидь, лідери. Вокаліст Гліб Копалін не ображається, хоч він, виходить, лідер не одноосібний, зате капелюх тільки в нього. До того ж, він і сам потроху грає на всіх інструментах, але вважає своїх колег незамінними, тому й співає. В составе такие достаточно харизматичные личности, да, это даже своего рода изюминка. Не обязательно все внимание должно быть только на одном человеке. Я думаю, что когда в коллективе 3-4 фронтмена, тем более большой коллектив, 7 человек, это нормально. Вони роблять те, що люблять, і кайфують від цього. А коли ще й публіка переймається, то взагалі музикантське щастя. А публіка «Бугі Денс» трапляється дуже емоційна. Ну,
Ну, примерно это было так. Ну, примерно вот такого. Я слышал, что один человек на барной стойке танцевал. Правда? Да. Про унікальний дніпропетровський гурт уже і легенди ходять. Наприклад, про Вінницю. Не чули? Слухайте і передавайте далі. Поїхали Boogie Dance до Вінниці на конкурс «Краси». Скромно чекали свого виходу за лаштунками, зате бачили все найцікавіше – закулісся називається. В перерві між пікантними дефіле вони, як справжні джентльмени, дали дівчатам відпочити. Ні, Boogie Dance не були головними на цьому святі краси від коренів зубів. Але за 15 хвилин їх виступу всі забули, навіщо прийшли. І юним красуням довелося голосно тупотіти підборами і скриготати зубами, аби про них згадали. Чиста правда, кажу я вам. І це був комплімент. Не перший, звісно, і не єдиний, але красномовний. Ви лучший, мені дуже подобається, коли так говорять. Дуже. Говорять? Говорять. Ви лучший. А якщо ви досі не зрозуміли, що таке свінг, читайте енциклопедію. Там написано: свінг – це різновид оркестрового джазу. Або ритмічний малюнок, при якому перша нота в парі продовжується, а друга – скорочується. Знову не зрозуміли? Тоді просто слухайте. Або ні, не просто. Робіть тріоль. Слухайте, співайте і танцюйте. Свінгуйте, одним словом.